Цьогоріч, 16 березня, 22-й роковини смерті Георгія Гонгадзе. У цей день вшановують пам'ять медійників, які вільним словом захищали правду та боролися за справедливість. У Чернівцях, як і у більшості міст країни, журналісти та студенти склали шану колегам, які загинули під час виконання своїх професійних обов'язків та тих, хто поклав життя за свободу та незалежність України. Детальніше у сюжеті моєї колеги. Щороку 16 вересня на річницю вбивства символу свободи слова в Україні Георгія Гонгадзе чернівецькі медійники збираються на акцію, щоб вшанувати пам'ять загиблих колег, зокрема тих, які полягли від російських окупантів. Спочатку повномасштабного вторгнення загинули вже щонайменше 39 журналістів. Дуже є важливим сьогодні вшанувати пам'ять цих людей, адже ці люди відклали свої ручки, диктофони, камери, вони пішли захищати Україну. Вони не були військовими журналістами, майже там кілька тільки, які займалися військовою журналістикою. Решту вони були в основному солдатами, офіцерами Збройних сил України, вони були волонтерами. Вони працювали безпосередньо в гарячій точці для того, щоб скоріше вибороти перемогу. Вшанування пам'яті українських журналістів започаткували з ініціативи Національної спілки журналістів ще 2007 року. Відтоді щороку працівники місцевих засобів масової інформації, студенти кафедри журналістики ЧНУ імені Юрія Федьковича приходять та віддають шану колегам, які поклали своє життя, розповідаючи людям правду про ті процеси і події, що відбуваються в Україні. Професія журналіста завжди була актуальною, але війна особливо підняла вимоги цієї професії, підняла на новий рівень професію журналіста. Важливо пам'ятати, що наші журналісти сьогодні на передовій, їм щодня загрожує небезпека. На акції була присутня колега з Маріуполя, яка на власному досвіді розповіла, яку небезпеку для неї несла професія. Что касается нашей профессии, то, что она опасная, мы, мариупольцы, узнали еще в 2014 году, потому что у нас война началась тогда. А вот когда пришла война уже к нам вообще во всю страну и в наш город, ну, лично я теперь точно давала отчет, что журналисты, ну, кого первым выискивали, да, оккупанты, это военных, бывших военных, сотрудников правоохранительных органов, силовых структур различных и журналистов. Журналисты для, и повторяю, для оккупантов – это враг, ну, наверное, почти номер один, может, номер два. Зокрема, наголосили, що інформаційний фронт відіграє важливу роль у піднятті бойового духу і донесенні правдивої інформації до споживача. Треба пам'ятати, хто сьогодні доносить інформацію до нас, якою ціною ця інформація здобувається, як нелегко даються новини з передової. І закликаю наше суспільство шанувати професію журналіста. Журналісти важливі. Ми все одно і пам'ятаємо, і будемо керуватися тими принципами, які, ну, пропагував Георгій і справжні українські журналісти, які віддали своє життя за ці десятиліття, як в мирний час, так і у воєнний. І як показує історія сучасної України, без вкладу журналістів нашої держави, ну, просто не може бути. Покликання журналіста – це, в першу чергу, допомагати людям, інформувати населення, особливо в такий непростий період. І особливої пошани достойні ті, хто зараз на передовій, захищають, в тому числі, нашу країну, ризикуючи власним життям. Також ті, хто не побоялися поїхати в зони бойових дій та активно інформують звіти. До захисту свободи і незалежності України сьогодні долучилися й буковинські медійники – Роман Клим, Микола Кобилюк, Тетяна Таран, Петро Гайдащук, Віталій Олійник, Михайло Салітра, якого нещодавно поранили, та Віктор Дудар, який поклав життя у бою проти російських окупантів. Аліна Рябко, Андрій Миронеску, «Теми дня», ТВА.